Вітаю, друзі. Це кампанія це програма Діалог я Віталій Мехеда і з нами сьогодні. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Добрий день, Віталій Олександрович. Добрий день. Раді вітати вас в нашій студії. Підводимо підсумки роки, Року говоримо про перспективи наступного О, Днями, за великим рахунком видавали таку розгорнуту прес-конференцію. Вже в Принципі підвели результати своєї роботи і роботи вашої команди за великим бажаю за великим рахунком. Всі бажаючі можуть ознайомитися з відеозаписом цього заходу. В мене в принципі пропозиція ну можливо більш докладно розібрати якісь речі. Почнемо, якщо не заперечуєте, з бюджету з бюджету uh -huh. Миколаївської області. Бачимо, що громади області. І вже в принципі не перший день скаржиться на те, що вилучено ПДФО військових і громади, громади, бюджети досить серйозно втратили громад. Наскільки ця проблема, в якій мірі ця проблема, торкнулася обласного бюджету? Що стосується цього питання, на загал, це дійсно проблема. Але я вважаю це правильне рішення, і робити це було потрібно ще раніше, тому що спочатку повномасштабного вторгнення всі були сконцентровані, всі витрачали обережні кошти на збройні сили. Коли почали доходити гроші, збільшені бюджети усіх просто не було ні проєктів, ні програм, куди можна їх витрачати. І звісно, гроші жалко, щоб лежали їх. Почали витрачати на покращення своєї територіальної громади. В принципі, це у місцевої влади є завдання покращувати. Але при цьому держава зробила правильно, вилучивши надлишкові кошти, податки, які були з не збільшення реального сектору економіки, а збільшення оплати військовослужбовцям, поліції, МЧС і таке інше. Цей крок правильний. Миколаїв, на жаль, є дуже гарним прикладом, що у нас і грошей було мало, і дуже великий відсоток ПДФО був до військовий. В бюджеті міста Миколаїв та області, і ми всі гроші витрачали на збройні сили. Але при цьому ми не можемо бути окремим вилученням на рівні держави, бо в інших областях, при вилученні ПДФО, в них навіть зріст є через те, що в інших областях, через mm -hmm. те, що наші підприємства релокувалися туди, наші люди там витрачають гроші. Тому це потрібно то робити, це проблема. Будемо і надалі гарним прикладом. Що стосується Миколаївської області, бюджету. У нас перекрито 100% по плану і з отриманням субвенції це комунальні послуги. І відсотків так 70, ну, може, 80% по заробітній платі. Тобто, в нас будуть проблеми до там, ну, там, під вересень, скажімо так, ми з цим будемо працювати. Можливо, буде перевиконання, можливо, будемо просити субвенцію, але це теж точно так же сторкнулося в Миколаївській області. При цьому ми згорнули. Все, що можна було, щоб збалансувати бюджет, ну прям все. І навіть те, що ми там ну давайте так сказане сховали погане слово, оптимізували. На зараз є програма по покращенню нашої ПВО. Ми називаємо це, як є, і це не мобільні вогневі групи, які за небюджетний кошт ми укомплектували зараз до кінця. Там більше 100 мільйонів ми витратимо ще на покращення нашої ПВО через збройні сили. Добре, але у області в комунальній власності є низка соціальних і культурних об'єктів. Почнемо з соціальних, наприклад, з медичних закладів. Це mm -hmm. стратегічні для області медичні заклади, як то обласна лікарня клінічна, обласна дитяча лікарня, онкоцентр, інфекційна лікарня, госпіталь ветеранів війни. Ми розуміємо, що так чи інакше вони фінансуються через пакети з НСЗУ, але з іншого боку, вони можуть розвиватися. Саме за рахунок місцевого бюджету. Uh -huh. А знову ж таки, від цього залежать пакети НСЗУ. Тому отут яка перспектива? По у нас була програма, і ну і є вона, але вона зараз без грошей. Щодо житла для медиків, для перспективних лікарів. Разом з містом ми пропрацьовували це питання. На жаль, ми будемо без грошей. Я буду шукати туди гроші небюджетні. наших партнерів. Наших не бізнесу, скажімо так, спонсорів, треба так називати на зараз, бо бізнес виживає. І будемо далі це працювати, але в інших умовах, тому що немає грошей. У нас дійсно були ці програми, у нас будуть зміни в облздраві десь в лютому. В нас формується єдина мережа, з якою проговорюємо зараз з містом, і там таке ж саме питання. Наприклад, по Очаково. У них там нема, але є діалог з мером. Скажемо, дивіться, він потрібно знайти ось такі речі, щоб вона працювала і залишалася в пакетах Ансузу. Я впевнений, Він ще не знає, але я впевнений, коли це проговориться, він це зробить, і лікарня буде працювати як потрібно. Тому це завдання, не мають бути завдання лише складні в мене одного. Є головні лікарі які працюють, які отримали дуже багато допомоги за ці майже два роки, які мали оптимізувати склад, які мали погоджувати розуміти стратегію держави в створенні єдиного простору, окремо будуть додаткові будуватися реабілі... реабілітаційні центри. Є два проекти лікарня, які з міністром охорони здоров'я ми проговорювали, якщо будуть гроші в державі на ці проекти, в нас і це піде. Тобто, не все так погано. Це. Стосується більше програм розвитку всяких там депутатських, там, що потрібно зробити десь на місцях, все буде лише там державні програми та міжнародні, ну, скажімо так. Якщо ви згадали про реабілітаційний центр під час брифінгу, ви також говорили так. про реабілітаційний центр. На базі лікарні в дубках два має бути наскільки я зрозумів. Вчора Ірина Шамрай, очільниця міської медичної галузі, також давала брифінг. Її журналісти ну власне задали це питання, але вона сказала: Ви знаєте, все таки за подробицями до Віталія Олександровича. Тому давайте подробиці. Дивіться це не на базі дубках, це реабілітаційні центри будуть. Над кластерними лікарнями, обласна дитяча, обласна доросла, два реабілітаційні центри. Вона знаходитися по нашому плану. Ми з містом співпрацьовуємо, міняємо детальний план території, що там ліс в дубках, угу. там є територія, де цей реабілітаційний центр може стати, щоб був ліс, де можна було прогулятися і так інше. Інший, скажімо так, це буде. Скажу лише про наші плани, бо там декілька локацій. Одна з них це а, мікрорайон Октябрьська, скажімо так. теж, Другий, який ми плануємо, але щодо фінансування, є м'яке підтвердження зі сторони Казахстану, воно опрацьовується. З, по тому працюємо зараз джерелом, де ми можемо взяти гроші, тому що в державі зараз е, першочергові потреби це м, на оборону. Комунальне підприємство Фармація отримало так. на останній сесії Миколаївської обласної ради 14-го. Грудня отримала керівника це Павло Рижков. Ми бачили, що якимсь якесь таке інформаційне нагнітання відбувалося ага. напередодні. Тому що думаєте з цього приводу? Це проект обласної ради. В Принципі, давайте так. Можемо там, відверто казати про те, що було. У нас декілька лише областей, в яких є подвійне там, адміністрування е медицини, да, то есть, і власник є обласна рада, і було так договорено, щоб обласна рада займалася саме напрямком охорони здоров'я. Зараз я це трохи взяв під контроль, тобто сам здрав цю систему. А ось проєкт якраз фармації, за неї взялась зараз обласна рада, більш точково, щоб вони могли. Як то показати результат, і вони там за це несуть відповідальність, скажімо так. А не буду, я боятися в особі Антона Табунчика, який буде за це нести відповідальність, якщо що не так. Він про це знає. Тобто і пропрацьовується вона з точки зору, щоб формація приносила прибуток. У нас не було вибору. Ми мали погасити борги перед зарплатою, а поповнення обігових коштів і оптимізація самого підприємства дозволить. Як я вважаю зі слов Антона Вікторовича, буде приносити дохід? Саме такий є план, що відбувалося напередодні сесії навколо Миколаївської обласної дитячої лікарні і її головного лікаря Олександра Пліткіна? Як думаєте? Нічого ну, там знову ж таки нагніталося, Там буквально істерика Н... в соціальних мережах. в інтернеті, не реагував на це. Тобто, ви за це не відконі тобто, Н... запитаємо табунщика, коли він пройде. Ні, дивіться, ні, це зона моєї відповідальності. Я знав, що є обшуки. Я розмовляв з Махно Сергієнтолічем щодо цього. Він пояснив там по якій справі йде розбирання. Як сказав, будь ласка, проінформуйте мене, коли розберетеся, що по суті там є. Тобто до вирішення суду, люди ж у нас презумпція невинності. Але спілкувавшись з Іриною Скаченка, з, Ткаченка, з е, поліцією, я розумію, що відпрацьовуються випадки там, по, по недоношеним дітям, по випадкам, що мали. Але я особисто бачив листи, які казали, що можуть вони по єдиному по сталій цифрі йти, дозвіл від НСЗУ, від Моза. Вони це робили. Є чотири випадки, я знаю, по чотирьом дітям, які там зверталися таке інше. І якщо справа вийде в тому, що діти дійсно отримували там, допомогу гроші, там, і таке, але воно оформлено було погано, ну, ми якось розберемося, як це в юридичні будуть наслідки. Але я на зараз розібрався, що там нема такого криміналу, можу помилятися, ми дочекаємося, коли поліція та прокуратура дасть свої висновки. Робоча ситуація. З огляду на бюджетні обмеження, про які ми, власне, згадали угу. вище. Також в обласній комунальній власності, театри, музеї, обласний палац культури. Угу. До чого тут готуватися персоналу? Вони і так жиру не бісилися в 2022 році. Тобто, комуналка, зарплата в них буде. Не зможемо собі дозволити там, ремонти, розширення, там, оновлення, ну, не, не на часі, скажімо так. При цьому. Зважаючи на міжнародну допомогу, ми, в принципі, я впевнений, що ми закриємо будь-який запит, який є в нас по нашим закладам не через бюджет. Знову ж таки, якщо повертатися до теми ПДФО військових і вилучення цього ПДФО з бюджетів, бачимо, що в різних громадах це різний відсоток. Наприклад, в місті Миколаєві 47%, uh -huh. а наприклад, в Очакові більше 90%. Uh -huh. Ну також розуміємо, що ну да, таке співвідношення. Очевидно, що і тема дотацій, і тема субвенцій вона буде актуальна для всіх, можливо, для всіх по різному. Як ви бачите цю ситуацію? Точно так як ви сказали. Воно розраховується Але там форму. Ну, там є на що розраховувати? В принципі, може, держава скаже ні, не на часі. живіть, як є. Ні, ні. Там держава не приймає це рішення вибірково. Держава приймає рішення системно для всіх громад, тобто рівень податків. Рівень бюджету, давайте скажемо так, буде е, повернуто до 2021 року. Тобто Очаків, ми, Миколаїв, будь-яка інша громада буде отримувати бюджет, отримує бюджет на рівні 2021 року. Так, є зростання соцстандартів, звищення там позназаконодавчими рівнями. Мінімалка мінімалки таким інше. це буде вирівнюватися е, дотацією, чи це буде проблема. Скажімо так, територіальної громади, де треба попрацювати без премій. Ну, я розраховую премії, я розумію, що таке зарплатний фонд. Я люблю багато платити своїм співробітникам, які гарно працюють, але ну, в цьому році буде не так. Добре, про військові умови. Ми розуміємо, що з таких, от власне, все про що ми вище поговорили, надзвичайно актуальна тема це відновлення економічної активності в регіоні. Ви на брифінгу назвали цифри. Мене вони чесно шокували. 342 підприємства релоковані, 165 припинили діяльність взагалі. Так. І ми розуміємо, область залишається прифронтовою, декілька громад під щоденними обстрілами. Частина в навіть невелика, але в окупації мобілізація знову ж таки йде і вилучаються кадри з народного господарства, умовно кажучи. Тому тема відновлення економічної активності як ви її бачите, яка перспектива взагалі? Чи є вона? Е, дивіться, ми якщо ми будемо працювати послідовно, чому я цю тему, це болюча тема, чому я її піднімаю? Насправді, ми маємо створити зараз умови на майбутнє. Будь-який проєкт більш-менш серйозний, предпроєктна частина це півтора-два роки. Тому я маю це розпочинати зараз, і вже в нас є дуже-дуже перспективні проєкти, які в стадії запущення. Ми нічого не зможемо зробити, окрім часу, коли люди будуть повертатися, але я впевнений, що після нашої перемоги, от Миколаївщина, після зникнення військових ризиків, ми. До Миколаївської області буде дуже багато уваги і по відновленню, тому що всі будуть залучені до відновлення. Це зрозуміло, що Україна буде відновлюватись. І саме до цього ми маємо бути готові, щоб запропонувати не тільки міжнародним партнерам, які соціально допомагають, ну там грантово, а й бізнесу, для того, щоб були умови і переваги місцеві, конкурентні для того, щоб вони тут розвивалися. Я думаю, ми зможемо це забезпечити. Давай, тоді я уточню питання. Давайте. От у нас в якийсь момент на рівні міста Миколаєва влада заговорила про те, що нам потрібна спеціальна економічна зона. Ну, угу. ми чуємо, що законодавче не дуже врегульована. Угу. Також досить активно зараз проробляється можливість створення індустріального парку. Угу. І як чуємо, це по-перше, законодавче можливо. Ну і тут мені здається, також уже ну певний шлях пройдено, тому. Ну, як оцінюєте дві ці історії. По-перше, а по-друге, можливо, в інших громадах він ну, я не знаю, Вознесенськ, Первомайськ, може там щось подібне також розвивається. Як ви бачите цю ситуацію? На базі області формуються ці пропозиції. Закони про індустріальний парк він діє. Мало того, діє закон про інвестнянь. Мало того, в мінекономіки є. Мільярд чи два мільярд на мережі, для, саме для того, щоб їх будувати для потенційних інвесторів. Тобто, це, це одне з питань, яке вже в стадії ну, реалізації, скажімо так. А друга частина цього питання, її треба піднімати, коли вже є конкретний кейс з інвесторами. Ну, наприклад, буде у нас індустріальний панк, парк, да, і там є конкретні там, 20 великих підприємств, і по ним треба розмовляти окремо. Що давайте ось цю зону зробимо з переференцією на нуль ввезення обладнання, да, там 5 років без податку на прибуток, я так умовно кажу, да, але з вас там 10 тисяч робочих місць. Це окреме питання, коли вже буде що обговорювати. Зараз ми можемо поділити лише шкуру невбитого ведм... Ведм... ведмедя. Ми маємо створити мережі, документи, відведення, провести всі ці процедури для того, щоб приїхав інвестор і каже, я готовий. Вас порти працюють, у вас гарні люди, людей багато. Я тут побудую завод. Будь ласка, ось тобі територія, всі дозволи, відстані, логістика. Все, будь ласка, будую з тебе інвест зобов'язання, отаке. Ми тобі даємо отаке гарантуємо. Про аграрний сектор, в принципі, і говорилося, і сказано багато. Знову ж таки, повертаючись до брифінгу, ну, те, що мене течно називається, вразило. 30% території Миколаївської області залишається замінованою менше? Ну так. 700, ну, це там сімсот п'ятьдесять тисячі гектарів. Так. За цей період обстежено 112 тисяч, угу. 15 тисяч розміновано. Ну такими темпами це ще може досить довго власне рухатися, там якось повільно, але рухатися. Які є можливості так. додаткового залучення ресурсів для розмінування? Ніяких, окрім людського та грошового справа в тому, що 754 тисячі гектарів це там, де були російські війська, де вони проходили, і там є загроза мінування. Тобто, більшість з них є обстеження, але це теж обов'язково. ну пройтись по цим треба. Є добре, є зони жовті, там зелені, червоні. Тобто більшість жовті зон, які там вищі, скажімо, траси, називаємо це так дуже умовно, Миколаїв-Снігурівка. Да, тобто uh -huh. воно там трошки полегше. Є жовті там, де до лінії зіткнення і червоні до лінії зіткнення. Так ось на гектарі лінії зіткнення може бути там, тисяча вибухових пристроїв на одному, а на 10 тисячах гектарів в жовті зоні може бути один чи жодного. Але ми зобов'язані перевірити. Ці території теж У нас є пріоритизація, тобто більшість працює в червоних, ну наприклад, військові, да, там МНС, там в зелених. Тобто є пріоритизація. І ми розуміємо, що там ж в статистиці є шляхи, інфраструктура, будівлі. Ну, ви сказали, що да, в першу чергу розмінували електричні мережі, так. залізницю, автошляхи. Будівлі приватні, там де були вони. Тобто, ну це вже відбулося. І зараз масово йде аграрний сектор, розмінування посадки. Перевірка, щоб був документ, експертиза, що воно вже розміновано безпечно, це обов'язково. Але проблемних ділянок багато і працювати будемо довго. Тобто, на розмінування, ну, умовно, доба треба там на 20 гектарів техніки пропрацювати, так? Одна доба 20 гектарів. А там, де червона зона, там гектар можна розміновувати місяць. Тобто, порівнявши цифри відсотки, ми не дамо вам прогнозу, як це буде. Тому на зараз багато людей залучені, це достойний результат, і темпи е, по завданням теж е, добрі. Тому ми просто маємо розміновувати далі, далі і далі. Все є е, уточнення стосовно того, що знову ж таки прозвучало на брифінгу. Ви проанонсували, або, скажімо так, повідомили <кхів> про зацікавленість великих компаній з південної Кореї так. роботою на території області. Так, давайте подробиці. Та е, да трохи зарано подробиці. Ми в активному діалозі. Ну, це про дороги чи про щось це, ще. Це про дороги, це про завод, це про термінал, це, е, це про вузли зборки. Ну там багато чого. Але маєте розуміти, це все прораховується з умови без військових ризиків. Тобто, співпраця пішла. Ми міняємось інформацією, надаємо, прораховуємо, запрошуємо. Тобто наш регіональний офіс міжнародного співробітництва щоденно на контролі вчора приїхали наші екскаватори, великі Хюндаївські, що вони там місто теж два. Ми передаємо, дякуємо місту. Йому багато роботи робить, і ми відновлюємо також і міські комунальні підприємства. Задекларована амбітна така ідея відновлення наступного року повноцінного освітнього процесу. Так. Але знову ж таки сказано, що якщо ми говоримо про там шкільні освітні заклади, а якщо ми говоримо про дошкільні 500 дитячих садків, не мають навіть підвалів, де можна облаштувати укриття. Так, так це колосальна робота, яку потрібно провести в плані, в плані проектування, а потім будівництва укриттів. Ну, як це як це пов'язано з тим, що все таки плануєте можливо наді сподіваєтеся, як і всі ми до речі, що почнеться навчальний рік, наступний якось mm -hmm. по іншому. Ну, давайте так. Це ж проблема не, у... не унікальна там Миколаївської області. У нас основа проблема, що ми близько до фронту. Тому е, проєкт існує вже по новим ДБНам. наш е, завод Шанайця, е, його розробив і акредитував. В нього потужність слабка, ну, на зараз. Я його контактував з відповідальною особою в Мінстратегпромі, який займається саме відкриттями. Він там ну, по плану чи вже я не спілкувався якийсь час, завантажив його потужності. Тобто ми будемо все одно це робити і від цього нікуди не дінемося. Питання в безпеці. Для мене особисто, більш лежить в площині. На жаль, там, де були росіяни чи військові, в принципі, десь поруч чи ні. Якщо брати там Кривоозеро, Первомайськ, там, ну там не було їх, там військові частини поруч навіть не стояли, там безпечно, тут нема. Там, ну, не так гостро. не так гостро стоїть. Питання по нашій лінії умовно Миколаївський Баштанський район. Тут питання індивідуальне, і воно має там, аналізуватися по кожній громаді, по кожному дитячому садку чи школі окремо. І справа ще в другому, що паралельно йде реформа по опорним школам таке що в нас розвалені там, школи в тому, в тому, в тому селі. Ми їх не відновимо. Там, я розумію, біль е, людей е, там, і зручність, так, там, 60 дітей, умовно, в школі, яку треба відновити там, за 80 млн грн. Вони будуть їздити в опорну автобусом, який ми десь знайдемо, бо ми виконуємо це, але ще потрібно. Ми будемо возити, умовно, 8-10 кілометрів і відновлювати одну школу, а не 5, які розбомблені. Тобто, можемо 500, ну, умовно дуже там, ну, зрозуміло. зменшити до 200, і завдання вже не таке прям неможливо стоїть. Енергетична галузь. Також ви під час брифінгу там висвітлили, ну, власне, що у нас відбувається, які у нас є перспективи там, стосовно там, кажучи, ближчої зими і так далі. Але в мене от є таке уточнення. Микола Логінов, директор облтеплоенерго, перед власне, останньою сесією, яка була минулої суботи, він пропонував депутатам розглянути можливість створити три дочірні підприємства. Поряд з Миколаїв облтеплоенерго, є одне з яких мало опікуватися модульними котельними, так. які власне є на балансі підприємства. Ще одне підприємство мало займатися системами осмосу, а ще одне підприємство мало би займатися виробництвом електроенергії. І це ж також, як здається, важливо для міста. А, ну Депутати так досить. Без, без ентузіазму, скажімо так, сприйняли ці пропозиції. Що ви думаєте про них? Миколаїв Облтепло це одне з підприємств, яка має потужності, можливості спроможності. І має директора, який реагує на проблеми інших. Я казав, що він закрив питання по ТЕЦу, Він дуже допомагає по укріпленню, по лише тільки те, що в нього є техніка, він це вміє робити. Є проєкти в облтепло, що стосується місто, в принципі, але. В матеріалі, які по когенерації, по очистці води, і він це робить, скажімо так. У нього виходу нема. Але якщо б були там дочки, наскільки я розумію, це було б законний спосіб йому легше розділити фінансові потоки відповідальних, і не було б це там, скажімо, в режимі йди, я тобі сказав, а це було б прямими обов'язками. Як я думаю, я не точно це знаю. Можливо, там є якісь там інвесторські чи будь-які інші ідеї. Але я схильний довіряти Логвіну через те, що він керівник, ну скажімо так, відповідальний. Миколаївська ТЕЦ також здатна генерувати електроенергію, навіть робить це, так. якщо я не помиляюсь. Ну можливо, також логічно це якось було б об'єднувати в один енергоузел, але. А, ну, Розуміємо, що різне підпорядкування, різна, різна форма власності. Uh -huh. Ну і знову ж таки, ТЕЦ, ну, скажімо так, ми зіткнулися з досить серйозним, місто Миколаїв з досить серйозними проблемами під час старту опалювального сезону. Uh -huh. Коли це все відбувалося, там звучала інформація, що все-таки, ну, напевно, якісь організаційні висновки потрібно з цього робити. Ну, Навіть там не питання, щоб когось покарати, але щоб ну, далі якось ця ситуація ну, не була такою кричущою. Не факт. Тому як ціни цю ситуацію? Знаєте, з нашого боку, було зроблено максимум на рівні там, міністерств Нафтогазу, тарифів, там, заліку Олександр Федорович в курсі, Він саме він піднімав це питання, це важливе питання. І ми, піски чесно, були задоволені, що ми вивезли, да, і там організаційно, і з точки зору матеріалів, з якого немає грошей, і техніку їм подарували, і привезли, і все це працювали, думали, ну все добре, ми красавці. Але не так всталося, як гадалося. Тобто, було продавлені холодною водою на тиск, все опробували, доповіли, особисто бачив, що все добре. Думали, ну все, запускайте. Але гаряча вода. Щось не так, і воно порвало скрізь. Я гадаю, ці проблеми будуть і наступного року, і треба втручання держави, нафт, Нафтогазу, власника, для того, щоб щось робити стратегічно, що далі буде СТЕЦ. Бо 100% є якісь плани щодо опалення, щодо використання ТЕЦ самим Нафтогазом. Я гадаю, це проблема ще наступних років, вже зверталися з цього питання. але це не вирішена проблема, і з нею потрібно працювати. Національне агентство з питань запобігання корупції. У нас вчора опублікувало статистику щодо того, ну, от, власне, стану корупції по областям. Uh -huh. Ну, чесно кажучи, я так із страхом відкрив, відкрив повідомлення, але раптом для себе здивував, що там Миколаївщина не те, що не в лідерах, а Миколаївщина отут, і це добре паса задніх. Uh -huh. І ну, дійсно, якщо ми почитаємо наші Миколаївські соціальні мережі, то власне тут ну, от, у нас тут прям ужас і ужас. Але ось об'єктивна статистика. З вашої точки зору, де от, власне, цю інформаційну лінію, ну, напевно, програє все таке влада, якщо маємо об'єктивний результат і маємо постійний гвалт в соціальних мережах, ну, і так далі? Я думаю, що це просто звичка. Ну... За 30 років, там 27, як так правильно рахувати, до 19-го року, чи до 20-го, не знаю, люди звикли, що влада асоціюється з тим, що вони крадуть гроші. Це просто вже звичка. Якщо я вже я стикався з цим. Ну, якщо щось робиться, то точно хтось на цьому заробив, і люди на це рефлексують. А завдання влади доказати зворотня, і це лише перший крок. Ми не зможемо всім сказати, ми більше там не воруємо. Все, повірте нам, да? ніхто не повірить вже десять разів так і ну сформувалася така стійка, стійка да, позиція, так, так вона так. б'є по іміджу влади на місці і по іміджу держави. Очевидно, я, я розумію. Але дуже велика кількість людей у нас постійно є якісь скандали. Хтось щось купив, десь він взяв ті гроші. Ну це постійна історія. Ну нічого з цим не зробиш, коли це цього не буде. От тоді можна про це казати. Наше завдання на місцях показувати ось таку статистику. Це перше. І друге, я насправді, пам'ятаю, коли е, слуги народу прийшли до влади, там, скажімо так, і якийсь період був вакуум, бо ніхто не там, вмазався в якусь історію, і люди прям вже чекали. Ну, так, ж не мож... де воно, де воно. І там було якийсь, я вже не пам'ятаю, мінімальний скандал. І туди полетіло все весь хейт. Зараз на це дивишся. Та що там, там, вон потім було ще дуже багато гучних, а навіть не треба було його звільняти. Тобто, це звички людей, і я вважаю, що це можна лише ділом та часом довести зворотня. Тобто, люди мають звикнути там, за 5 років, що ну, покращилось, вже не так крадуть, я не знаю, там, що там мінімальні якісь там, скандали. І тоді люди не будуть рефлексувати, вони звикнуть, що у нас не так. Нам треба працювати і доказувати зворотня. Ну і на фінал, трошки про особисте те що називається. Вчора були оприлюднені результати опитання Фонду демократична ініціатива спільно з соціологічною службою Центру Розумкова, які проводилися з 8 по 15 грудня. І там Віталій Кім, один з лідерів громадської думки у 2023 році, другий після Володимира Зеленського. Угу. Як ставитися до цього? Я ставлюся. Звичайно. Зараз я. Кажемо так, рейтинги знизяться. Ми піднімаємо питання по мобілізації. Бачу, що бачу, що є люди, є багато людей, давайте так, про особисто. Є багато людей, які готові воювати, які розуміють, яким стидно ховатися, які багато. Але є невелика кількість людей, яка не хоче воювати. Це навіть жіноче таке там особисто. Там жінка не хоче, щоб воював її чоловік, чи син, чи батько. Ну не хоче. Це її право. І це дуже активне середовище, яке розганяє, що це не по закону, а що то, а хай депутат воює, а хай п'яте, хай десяте. І цей фон, і це людина гарна, яка переважна більшість, справді вона сидить. Подивляється, та чого я буду лізти? що мені більше, ніж всім потрібно. цей фон заважає. Нашій державі а, захищатись. І я впевнений, що саме цього домагається окупант, і максимум допомагає ролики, де робить там в Тіктоці, в Ютубі, бо це ж не безкоштовна річ, їх дуже багато. Вони закидують, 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 а нашим людям, які не здоволено, лише перекинути, поширити треба. Це стоїть там. І я вже казав про це: якщо ворог дивиться на нас і бачить нашу єдність, що Дивіться, там готові там мобілізацію. Та два мільйони кажуть, типу, готовий. Ворог не буде приймати рішення, що там скоро закінчиться, я сильний так і таке інше. Коли ворог бачить, що 500 тисяч мобілізацій, я умовно кажу, і вся країна стогне, ой, як погано, зараз всіх вб'ють, ворог каже, о, вони вже слабкі, вони вже готові здаватися. Я тут сильний буду переморовлятися. Ми не ту позицію займаємо, ми не те висвітлюємо. Байдуже, хто де там переживає, ми маємо об'єднатися, ті, хто готовий захищати. Багато таких людей, ну дуже багато, які просто дивляться і не хочуть euh, на цьому фоні бути там, наш, як саме слабке звено. Система працює як саме слабке звено. Нам треба це слабке звено зараз відключити. Тому я зараз за це буду відстоювати. У нас ну, не, не розуміють люди, що якщо ми будемо по частині нашої території е, втрачати, ми втратимо все. І потім е, прийде в їх хату проблема. Вони встануть захищати героїчно, але буде запізно. То треба об'єднуватися. І на зараз, там, де зараз йде війна, там і воювати. Добре, Добрий, Олександрович, Дякую за інтерв'ю. Дякую за те, що знайшли час. Дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Разом дякую. до перемоги.